Близько 400 спортсменів з'їхалися з різних куточків України, аби показати свою майстерність у спортивному єдиноборстві. Чемпіонат України з панкратіону та греплінгу серед юнаків та юніорів відбувся у нашому місті. Панкратіон вважається давнім олімпійським видом єдиноборства, який поєднує у собі елементи боротьби і кулачного бою. В свою чергу, греплінг поєднує техніку всіх борцівських дисциплін з мінімальними обмеженнями по використанню больових і задушливих прийомів. Зараз загартовується дух, загартовується сила, миць цих хлопців і дівчат, які змагаються. Вони стають більш впевненими не тільки в духовному, психологічному, а й фізичному рівні. А наше головне завдання – це воспитання гармонійно розвитої людини. Тому це праця над собою. Хлопці ж зізнаються, що такий вид змагань додає їм впевненості у собі. Мене привів друг сюди на спорт. І мені дуже сподобалася сама динаміка, як ми працюємо, що я став сміливіший. Колись мене дражнили і чіпали, але мене тут навчили битися, і я зараз нормально до мене відносяться. Не лише хлопці, але й дівчата вміло проявляють себе у єдиноборстві. Дарина у цьому спорті вже 4 роки. Зізнається, що ставала неодноразово чемпіонкою України. Всі говорять, що це не жінський вид спорту, але я так не вважаю. Все-таки ми самі вибираємо, чим нам займатися, і цей вид спорту ми найлюбіші став вже давно. Вони також доволі технічно, і якщо це, можна так сказати, мужні теж працюють і на тренуваннях, і під час тренувань, і змагаються також. Не хочу казати так жорстко, а жорстко. І здобувають перемог. І я скажу так, що завдяки дівчатам наша збірна весь час стає або переможцями світових змагань, або призерами. Як ніколи сьогодні нашій державі потрібні сильні, міцні, здорові фізичні чоловіки, жінки, а власне боротьба і панкратіон – це всі види єдиноборств, це види спорту, які виховують сильних, витривалих, здорових чоловіків і жінок. Організатори кажуть, що саме з таких чемпіонатів формується національна збірна професіоналів, які згодом представлятимуть нашу країну на міжнародній арені.